Як одночасно можна накупити подарунків до новорічних свят і допомогти безхатнім тваринам? Таку можливість пропонують представники Товариства захисту тварин «Вірність». Продовж 3 днів у торговельно-розважальному центрі «Дафі» на першому поверсі – новорічний благодійний ярмарок. Подарунки на будь-який смак – від сувенірної продукції, календарів і біжутерії до декору інтер'єру. Кожний виріб наповнений святковою енергетикою, адже зроблені вони руками талановитих волонтерів. Також у холі буде фотовиставка підопічних вірності. За світлинами можна буде обрати собі домашнього питомця, а декого забрати прямо з ярмарку. Виручені кошти спрямують на утримання та допомогу безхатнім тваринам. Это может быть стерилизация животных, это может быть помощь животным, которые нуждаются в срочном лечении на неотложные манипуляции медицинские. В связи с тем, что начинается сезон холодов, то в первую очередь, конечно, будет очень много животных, которые обессилены на улицах, замерзающие. Как правило, таких животных достаточно просто согреть, накормить. А также всегда очень много срочников, так называемых. Это сбитые животные, брошенные вдоль дорог, которых тоже просто волонтеры вылечивают, делают прививку, стерилизацию и выпускают опять-таки на место обитания. Это будет 3 дня, 21 декабря с 16 до 20 часов, 23 декабря с 11 до 15 часов и 27 декабря с 16 до 20 часов.